на телеканалі «Еспресо». У студії працює Катерина Широкопояс. Російські війська знову здійснили атаку на Київ дронами. Повітряну тривогу оголошували двічі. Загалом вона тривала понад 3 години. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Пупко. Сили оборони збили близько десятка ворожих шахедів. Один із них впав у Дарницькому районі міста. Проте, на щастя, обійшлося без постраждалих. А у результаті нічної атаки на Дніпропетровщину ворог пошкодив 3 будинки, магазин та лінію електропередачі у Самарівському районі. Системи ППО успішно відбили більшість ворожих дронів. На щастя, жертв та постраждалих немає. Ну і безпілотники атакували нафтобазу у російському Орлі. На неспокійну ніч там скаржилася місцева влада. Нібито через масований удар загорівся резервуар із паливом на нафтобазі. А уламки збитих БПЛА вибили вікна у приватних будинках. Як розповідають очевидці, після вибухів у бік уражених об'єктів поїхали карети швидкої та пожежні автомобілі. У небо підняли гелікоптери. Нафтобаза розташована за 170 кілометрів від кордону з Україною. Звідси постачають бензин та дизель. Не пальне для російської армії. А минулої доби російські загарбники втратили 1040 своїх солдатів. А загалом від часу повномасштабного вторгнення Росії військо агресора зменшилося на понад 761 тисячу окупантів. Також українські воїни спалили 2 танки та 24 артилерійські системи, ще 40 одиниць автомобільної та 2 спецтехніки окупантів. Захисники неба знешкодили 53 безпілотники оперативно-тактичного рівня. У Генштабі наголошують, усі дані орієнтовні. Сполучені Штати прискорять постачання зброї до України. За 5 тижнів передадуть 100 тисяч снарядів, 1000 ракет та 100 бронемашин. Про це пише CNN. Зазначають, що адміністрація чинного президента Джо Байдена прагне встигнути зробити це до завершення своїх повноважень. Побоюються, що за наступного президента підтримка України суттєво скоротиться або ж припиниться. Напередодні у Білому домі заявили, що виділять Києву черговий пакет військової допомоги на суму 500 мільйонів доларів. Спеціальний представник США з питань України Кіт Келлог заявив, що війна між Росією та Україною може завершитися впродовж 2 місяців. На його думку, це можливо за умов активного втручання новообраного президента Дональда Трампа, повідомив телеканал Fox 13. Також Келлог наголосив, що планує відвідати Україну та Росію, щоб ознайомитися із ситуацією. Однак додав, що адміністрація новообраного президента наразі не має повноважень вести офіційні переговори. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що обговорення деталей можливих мирних переговорів має залишатися закритим. На його думку, розголошення може надати стратегічну перевагу Росії, повідомляє «Голос Америки». Рютте підкреслив, що важливо уникнути витоку інформації, і додав, що будь-які обговорення мають залишатися конфіденційними до моменту укладання угоди. А Норвегія оголосила про фінансування підготовки українських пілотів і технічного складу на винищувачах F-16 у 2025 році. Про це повідомляє Міністерство оборони країни. Навчання відбудеться у Португалії, туди його перенесуть після завершення програми у Данії наступного року. Інструкторами будуть фахівці із Норвегії. Мріють стати музеєм перемоги. Цьогоріч Нацмузей історії України у Другій світовій війні святкує своє 50-річчя. За цей час його команда створила 537 виставок, прийняла понад 32 мільйони відвідувачів та зібрала понад 406 тисяч артефактів. Музей продовжує активно документувати і висвітлювати російсько-українську війну. Із нагоди ювілею команду закладу привітали представники уряду, парламенту, громадянського суспільства. А сам музей підготував виставковий проєкт «Минуле. Майбутнє», у якому представляє унікальні оригінальні креслення, за якими будували меморіальний комплекс. Наша головна мрія – це стати музеєм перемоги, якої ми всі прагнемо, і місцем вшанування захисників. Захисників не тільки цієї війни, а українців, які вели свою боротьбу щонайменше упродовж останнього сторіччя.
Про вибір, біль і людяність під час війни у театрі драматургів презентували прем'єру вистави «Військова мама» за п'єсою ветеранки Аліни Сарнецької. У центрі розповіді жінка-медик, яка рятує життя своїх побратимів, але мусить жертвувати найціннішим вихованням дитини. Це історія, де окопи стають домом, вибухи буденною музикою, а гумор – Брунею, яка тримає дух. «Військова мама» – емоційна історія про українських військових, які зробили свій вибір і щодня платять за це високу ціну. Сьогодні на сцені будуть як професійні актори, так і ветерани, власне, бійці з ампутаціями. От режисер військової мами, мій побратим Олександр Ткачук Мамай. Ми разом в підрозділі «Трево Медіа» служимо. От і нам дуже пощастило тим, що можемо займатися улюбленою справою, власне, театром. Ця вистава – це, по суті, голос військових про їх проблеми, про їх біль, про їхні думки і переживання. Я намагався зробити її максимально документальною, щоб занурити глядача в світ військових. Тому що зараз ми маємо у суспільстві таку проблему, коли не до кінця є усвідомлення, що переживає психологічно, в першу чергу військовий. Ось, і тому хочеться передати всі ці проблеми. «Ранова троянда» із такою назвою Національній опереті України презентувала прем'єру іспансько-українського проєкту. Постановка створена за мотивами твору Лопе де Веге «Собака на сіні». Вона відображає пристрасті та стосунки жителів іспанської сільської місцевості Ла-Манчі. Вистава поєднує музику, естетику та глибокі роздуми про життя і кохання. «Шафранова троянда» – це унікальна можливість для шанувальників театру та іспанської культури насолодитися справжнім мистецтвом. Дана постановка підтримана посольством Іспанії. Її національній опереті можна переглянути 14 та 15 грудня. Це міжнародна кооперація з посольством Іспанії і Національною оперетою України, де є постановочна частина, іспанський режисер Ігнасіо Гарсія, іспанський драматург, іспанський композитор, іспанський балетмейстер, художник костюмів, сценограф, тобто повністю вся частина іспанська, але в виконанні головний диригент-постановник театру оперети, теж балетмейстер театру оперети. Ну, акторський склад, оркестр, музика – всі є Національна оперета України. Мистецтво ніколи не буває легким, а в цій ситуації тим паче. Ми робимо дуже складну сансуелу, бо вона має і танцювальні номери, і співочі, і розмовні номери. І дуже важко було, щоб оркестр, хор, співаки, танцюристи передали не тільки красу цієї вистави, але й іспанський темперамент. Це вистава про любов, про роботу, про любов до землі, про все, що об'єднує нас. Команда «Еспресо» разом із благодійним фондом Ірини Коваль закликає підтримати великий збір на потреби наших захисників. 6 «Мавіків» потрібні 30-й окремій механізованій бригаді на Бахмутському напрямку, 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону, «Старлінки», генератори та «Екофлоу» батальйону «Вовки Давінчі» на Покровський напрямок, а також необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань групі снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецький напрямок. Наша ціль – 4 мільйони гривень. Пам'ятайте, що кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся і підтримайте тих, хто береже наш спокій. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espresso.tv, а також у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше, ніж за годину. Далі на вас в етері чекатиме мій колега Андрій Сельчук. Тож не перемикайте та залишайтеся з еспресо.